Ранку ЮА Донбас розпочинає новий інформаційний день. Мене звати Сергій Окішев і одразу до новин регіону. 28 травня незаконні збройні формування 11 разів порушили режим припинення вогню. З них 6 разів противник застосував озброєння, заборонене мінськими домовленостями. А саме артилерійські системи калібру 152 мм та міномети калібрів 120 та 82 мм. Також вели вогонь по позиціях об'єднаних сил з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, автоматичної стрілецької зброї. Під обстріл попали такі населені пункти, як Широкине, Піщевік, Авдіївка, Мар'їнка, Лебединське, Кам'янка, Водяне, Павлополь, Чермалик, Попасна, Залізне, Піски та Гнутове. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Сьогодні о 8:30 в Дружківці у Молодіжній площі відбудеться огляд комунальної техніки. Його комунальники проводять вже четвертий рік поспіль. Про це телефоном розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Дружківської міської ради Олексій Ковальов. На заході свою техніку представлять всі комунальні підприємства міста. Буде представлена та техніка, яка на підприємствах працює як у звичайному режимі, мається на увазі, там якась техніка для перевезення вантажів, навантаження ґрунту, виділення сміття з території міста. Також буде представлена вишки, які використовуються міськсвітлом. Також буде представлена техніка, яка приймає участь в аварійних роботах. Кожне підприємство таким чином показує в першу чергу і нам, і депутатам міської ради, як саме дана техніка використовується та в якому стані вона знаходиться. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях синоптики передбачають сонячну та суху погоду. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в день складатиме від 25 до 30 градусів тепла. І на цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж повернуся до цієї студії менш ніж за півгодини. Гарного вам дня. Побачимось.